Барбати плоя і не копиріш. Колдура дор ін прежде мари, ще черу ленчик зумонича. Патеон піком лунго фос зума мес преду музел, кембіону под гасітана, ніч ругачинова за нами дес. Патеон пік де драгостин випсеште, ін казу ін кори меморіа на суд, ка албіна, руме газ дикала. Вет кларкум арде чева паштему. Шика песи решени, мало за фуги до колу, кон лакра луйна. Мухуму поцаю че померджу. Касалер ін тандемку лупу. Пате, тутуш, гілшти є друму. Кийде стул де грев де супортаке. Кийде стул де грев де супортаке.